Не просто змінити президента, а викорінити всю систему української влади вимагають активісти столичного Євромайдану. Вже місяць мітингувальники живуть в умовах революції. І, незважаючи на втому, протестний запал не спадає. За одну ніч можна дуже багато почути від різних людей, насправді, що вони думають. І ми віримо, що цей Майдан насправді розпочав процес переродження всього громадянського суспільства в Україні, яке так дуже довго формується. Наймолодший сільський голова Володимир Шматько із перших днів на столичному Майдані. Емоції, які переживає, передати словами не може. Переконує, що стоятиме до кінця, хоча сьогодні за свою активну діяльність відповідатиме перед судом. У нас на сільських голів, на тих, хто перший, одні з перших прийняли рішення сільських рад місцевих громад про підтримку євророволюції, звемо так, відставку Януковича, відставку уряду, ось, і оголосили страйк там 4 грудня. Ми, сільська рада, також були зібралися, зате нас сьогодні прокуратура подала до обласного окружного адміністративного суду, і в середу 25 грудня нас будуть судити. Окрім зміни президента, мітингувальники вимагають і скасувати повноваження глави держави. Останній не повинен призначати голів адміністрації, керівників судів, міліції чи прокуратури. У вас призначають керівника Гусятинської, Чортківської і так далі, голови районної державної адміністрації. Якого милого це повноваження президента? Він же тернопільського мера не призначає. То чому гусятинського лідера він призначає? Чи чорчівчани, вони не такі самі, як зборівчани? Зборівчани в місті самі собі обирають мера, а люди в районі собі керівника району не обирають. Активісти закликають усіх приєднуватись до них і не падати духом, бо це лише початок.